Слава Ісусу Христу! В ефірі «Живого телебачення» і «Живого радіо» програма «Добра розмова». «Добра розмова» – це продовження ініціативи Блаженнішого Святослава, глави і отця Української греко-католицької церкви. Ініціатива має промовисту назву, як ми щоразу кажемо, «Зцілення ран війни». Ми слухаємо розповіді наших гостей, ми дізнаємося про їхній досвід перебування в умовах повномасштабної війни і сподіваємося, що цей досвід стане корисним тим, хто нас слухає і хто нас дивиться. Сьогодні наша друга розмова із отцем-капеланом. Максим Стрихар, капелан 241-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України міста Києва, сьогодні наш гість. Ми поговоримо про капелана у війську. Знайшли такий ще ракурс нашої розмови. Історію розповів один із бійців саме бригади отця капелана Максима. Він сказав, що іноді після особливо стресових ситуацій в армії, після виконання важких бойових завдань, бійці просто не підпускають до себе капелана. От кажуть, хто прийшов? Капелан. Ні, не будемо. Це що? Це наслідок стресу? Чи це отак проявляється атеїзм в умовах війни? Отче, чи були у вас такі випадки? У мене були випадки на початку війни. Тоді я ще був капеланом 112-ї бригади, тобто була єдина бригада на Київці 112, а 241-ї вона трошки там згодом виникла, це нас трошечки поділили. От. І тоді я вперше стикнувся з так званими от представниками спільноти рунвірівців. Да? Тобто вони взагалі не сприймають християн, чомусь вони вирішили, що ми їх знищували там тисячоліттями, от, і вони тому нас дуже не люблять. От, тобто там майже до перестрілки ледве не дійшло, от, але потім ми порозумілися. Тобто капелану головне знайти з бійцем спільні точки дотику. Тобто ви не мусите його вивчити «Отче наш», якщо він проти цього повстає? Ви ніякому мусите... разі. Просто треба з людиною говорити. І говорити так, щоб людина тебе почула в той момент. Угу. От, особливо, коли щоб людина не проявляє тебе... агресію, да, тобто не переходити на бік агресії, а бути спокійним і спокійно з людиною говорити. Так, добре, що ти вважаєш, що ми вас знищили, наприклад, да, але от, що в нас є спільного? Тобто, і якщо людина вже починає думати, які є точки дотику, або ти і сам пропонуєш ці точки, ну от, потім з нею вже можна дружити. Тоді це дуже швидко відбулося, якось там хвилин 15-20, ми вже нормально там розмовляли. Uh-huh. Тобто бувають такі випадки. Буває, що люди після бою взагалі ні з ким не хочуть розмовляти, не тільки з капеланом. У мене так є. Я коли приїжджаю, от особливо після АТО, я там місяцями не з ким не хотів спілкуватися. Тобто мені хотілося просто були в такому стані? Мені хотілося просто лежати і все, і нічого не робити. Де от, може там почитати інколи, прогулятись десь і лежати. Все. Бувають випадки, коли підрозділ виходить на ротацію, і тоді там знов-таки можна їх вишукувати, сказати, що от я такий-то, такий-то, такий-то. Будь ласка, в кого є бажання, підходьте. Угу. А не так, що там ти вриваєшся до когось в хату, там, здрасте, я капелан. От, і вони там скажуть, там просіть, благословіть батюшка, там і все таке. Тобто, ну, таких випадків, це, мені здається, ну, поганий досвід капеланства. Такого не має бути. Капелан повинен бути одним з них, а не приходити звідки ззовні. Там, от, на жаль, капеланство зараз тільки народжується, да, і заходять парафіяльні священники. Тобто на парафії відносини інші. Там приходять армія до батюшки. Армія – це не парафія. А тут священник має йти до людей. От, і ти знаєте, такий десь апостольський досвід, да, коли вони йшли там святу землю, і там вже були мусульмани, і там вони мали будувати діалог з мусульманами, щоб потім ці поселення там якось виживали. І вони будували діалог, да, і є такі випадки, ми знаємо там приклади з історії. Тобто те ж саме у нас, тобто є от наша свята земля, от, є різні народи, що населяють, і капелан от іде своєю місією, да, ці народи примирити
і надихнути їх на ту боротьбу, котра зараз триває. Угу. От, і надихнути дуже коректно. Часто навіть так, щоб людина подумала, що то вона сама себе надихає. Тобто ніяк на психіку тої людини не впливати, щоб то, ну, не менше були, знаєте, такі агресивні прояви якісь там, тобто всього-всього якось запобігати. Не завжди це вдається. Українці – це люди, які насправді в більшості своїй є довірливими, так вважають, так? Ну, простодушними, довірливими, відкритими. Але ви кажете, що на діалог не завжди йдуть. А от оця довірливість, вона заважає людям на війні, як ви спостерігаєте? Чи навпаки, вона відкриває його до всіх тих, хто такі різні навколо нього, і до священника також? Так, українці різні. Тобто ми вже мультисуспільство, ми вже глобальне суспільство, глобалізоване суспільство. Особливо там люди, що з міста. Да? А у нас все ж таки київська бригада. Тобто тут у людей свій досвід. Багато з них були там депутатами, мали свої фірми, там, мали багато там людей, що були під ними, що звикли якось по-своєму жити вже, в них є своя точка зору на все. Я б не сказав, що українці аж занадто довірливі, то я не знаю, може якась там більше до 19 століття там іде. Там. Тобто цю категорію ми вже пережили, ви вважаєте? Я не бачу такого. Ну, тобто так, ми довірливі, але такі люди є скрізь. Я багато подорожував по світу, тобто я б не сказав, і палестинці вони довірливі. От, і ті ж самі там, я не знаю, там норвежці довірливі. Тобто Європа вона навіть більш відкрита, от, за моїми спостереженнями. Угу. Особливо там південні країни, да, там Італія, та ж сама Греція. От, тобто... Але якщо брати до уваги служіння капеланське, то вочевидь ви чекаєте, що люди прийдуть і на сповідь. Бо сповідь – це важлива річ для християнина, основоположна, можна сказати. Ну, от, тому довірливість може нею керуватися хіба той, що ні разу не був на сповіді. А християнин уже керується вірою. Чи приходять воїни на сповідь? Приходять воїни на сповідь. Не так часто, як хотілося б, але випадки такі бувають. А чому не часто, як ви вважаєте? Нема часу. Ми представники обставини. Міста Києва. Угу. У нас взагалі, якщо ви там підете по церквам, там більшість жінки. От, відсоток жінок у війську не такий уж великий. Тут перевага за чоловіками. Да? Ну, от наша територіальна громада київська, вона не вихована в цьому плані. Довіряти священникам, приходити до священникам, особливо, коли поруч Києво-Печерська лавра, там з усіма всіма негараздами, що там є. От. І ці негаразди йдуть на всю православну церкву. Там накладається, вже, так? Да, тобто тут і ми від цього потерпаємо, і ми не святі люди. Тобто всі священники є людьми не святими. Тобто ми святими стаємо потім вже колись, коли нас оцінює суспільство. От. А за життя ми всі там грішимо, щось робимо погане, і нам часто не довіряють за цього, бо люди бачать нас. Особливо зсередині, особливо, коли ми з ними живемо разом. Ну, щоб тут прийшли і сказали, от є представники там Західної України, наприклад, те ж саме там греко-католицької церкви. Там ж вже це, знаєте, як ну, традиція така добра. Прийти до священника, до сповіді, щоб там тобі стало легше, щоб якось там порадитись, можливо. Так, такі люди приходять. Тобто це має бути виховано з дитинства, ця потреба, або розуміння цього. Для віри треба народитися, да? Якщо людина просто там ходила святити паски, то ну, яка тут сповідь? Навіть зараз от я служу в парафіальній церкві, там неподалік від Києва. Ми зайшли туди не так давно, і так сталося, що там от перша літургія там вчора була у мене. А то була московська громада до війни. Теж вони трошки шоковані, коли людина з ними розмовляє як людина. І чоловік, коли священник розмовляє як людина, звичайно, так як вони. На зрозумілі для них мові. І з часом, я думаю, там вони от всі почнуть ходити на сповідь потрошечки. Вони вже вчора там було вже багато бажаючих.
От. Але з часом там піде чутка по селу, так само от таке село і армія, тобто це закрите суспільство. Всі про один одного знають, що хто погано робить, що хто робить добре. Тобто коли мені люди почнуть довіряти, я не знаю, скільки для цього потрібно там часу, і чи буде в мене там, чи настільки я хорош для них, щоб вони до мене приходили на сповідь. Угу. Тобто, якщо б люди розуміли, що вони йдуть на сповідь до Бога, от, але все ж таки людський фактор теж є. Тобто, комусь неприємна ця людина, він не хоче, він шукає свого духовника, в когось є свій духовник. Тобто, люди там приїжджають до Києва, на ротації ті ж самі, вони ходять до сповіді свою там парафіяльну там громаду. Uh-huh, uh-huh. Якби ми воювали там десь поза межами України, не дай Бог, да, от як американська армія воює, там інші там армії світу, так, то там немає інших священників, вони ходять до капелана, бо у них нема вибору. Uh-huh. Вони вже приймають його таким, як він є, а він же пробує вибудовувати якісь там стосунки. Ми знаходимося на своїй власній території. Тут багато церков, тут є можливість ходити до храмів у військових і там сповідатися. От. Тому вже, якщо у них немає альтернативи, то вони приходять. Якщо є, то вони там, парафіяльний священник, їх духівник, залишається їх духовником. Куди може піти на сповідь капелан? До свого духовника. У вас є свій духовник в армії чи поза армією? В мене є друзі, да, капелани, там священники. Я з радістю можу там і по телефону там виговоритися, якщо по вони телефону далеко. Навіть? Ну а як же ж? Якщо нема можливості до них під'їхати, угу. А тобі наболіло, то телефонуєш і виговорюєшся. А якщо в армії приходять на сповідь воїни, ви даєте їм причастя? Обов'язково. Я даю і без сповіді причастя. Тобто Бог, він по-перше, це перше. От, коли людина вже дозріває до сповіді, от, то дуже добре. Mm-hmm. Тобто, якщо людина звикла жити, що в неї там в душі не прибрано, і вона не хоче там прибирати так комфортно, от, чому я маю не давати їй Бога? Щоб той Бог потім почав жити в цій людині і трошечки готувати її до спілкування з собою. А причастя – це поєднання з Богом, це тісне єднання з Богом, це ти стаєш ним, а він стає тобою. Тому якщо людина там незапеклий грішник, і я його бачу, тобто він, ну, чому я не можу його причастити? Так, причащаються всі. Отче капелани, чи були у вас випадки, коли воїни казали, чи нема у вас молитвенника? Бо ми знаємо, що у багатьох, якщо традиція вдома була, то у багатьох є свої такі молитвеннички там з родини ще, як казала одна наша гостя, вже скотчем заклеєний, з масними сторінками. Але чи просять іноді у вас воїни? Чи є у них така потреба почитати, подивитися, зрозуміти, вивчити? Бувають такі потреби, надаємо ці молитовники, але... Був дуже прикрий випадок у мене в житті, що в АТО там ми були на позиції «Зеніт», це біля там Донецького аеропорту неподалік. Довго ми там жили з ними. І потім якось ми вирішили прибрати то приміщення. Угу. От, почали розбирати ці мішки з піском, трошечки пересувати, і знайшли там здоровезну кіпу і тих біблій, і молитовників. Тобто оця от традиція капелана там, чи там священника заїжджати до війська і просто закидувати їх літературою, котра їм взагалі не потрібна. От, вона от перетворюється на такі речі. Тобто роздавати немає сенсу, це має бути потреба індивідуальна. Потреба, так, обов'язково. Бо інакше це просто, знаєте, там купа сміття, котра людині не потрібна взагалі. Угу. Ну, але для того, щоб потреба виникла, то це справді потрібні якісь або умови особливі, або справді довіра, як мені здається. Ну, ви ж коли живете, да, ви отримуєте якусь інформацію, там навіть з того ж самого Фейсбуку чи з телебачення. Да, потім у вас там якась там тема чіпляє, і ви починаєте цю тему якось вивчати. Тобто, якщо віра, якщо молитва ще людину не чіпляють, як ми можемо її насаджувати там? Це треба, щоб людина захотіла це узнати, ну, хоча б трошечки для себе, в цьому розібратися якось там. А як молитися? А чому молитися? А нащо це? От. Тоді так, будь ласка, ось молитовник, хочеш, ми разом там помолимось, хочеш там молись своїми словами власними, якщо ти розумієш, як це робити. Угу.
От, яку молитва може загрозу для тебе становити, наприклад, да, якщо ти вже пішов за молитвою, за Богом пішов, от, бо ти кидаєш там, наскільки там тебе буде потім ковбасити, там, чи не буде, там, ну, тобто це вже так в індивідуальних бесідах вже більше. Я хотіла ще запитати про жінок в армії. Ви самі сказали, що здебільшого в церкві це жінки. А в армії жінки, наскільки вони потребують оцієї духовної підживки, духовного опертя? Потребують обов'язково. Може, вони є більш чуттєвими, ніж чоловіки? Все-таки душа жіноча, вона в емоційному сенсі, ну, можливо, більш відкрита? Ну, в армії якось не дуже виділяють, ну, мають виділяти жінок і відділяти їх від чоловіків. Тобто тут такий, ну, трошки інший формат відносин має бути. Да? Тобто це військовослужбовці. Да? Да, а вона жінка, тобто, да, треба там не давати там носити якісь важкі речі, там ящики з снарядами чи щось там таке інше. Але ж, ну, її кулеметниці, зенітниці. Да. І минометниця у нас є, та ж сама відьма, да, там відома. Тобто, якщо жінка це тягне, тобто вона на себе це бере. От, якщо вона це хоче, то вона цього досягне колись. Так, бувають прикрі випадки, коли жінка має військовослужбовця гарну кваліфікацію там в чомусь, ну, от, і не дивиться в силу якихось там причин здійснювати. Але те ж саме буває з чоловіками у війську. Тобто ти можеш бути класним айтішником, але ти не будеш там працювати як радист чи там в цій сфері спорідненій, а ти будеш там кулеметником, бо така є необхідність більша. От, хоча, можливо, як айтішник він би приніс там більше користі війську. От, але це, мабуть, з часом. Ну, у нас така, знаєте, трошки ми входимо, досі входимо в цю війну. От, ми досі в неї перебуваємо. Досі тут відбуваються якісь реформи війську, і вони не завжди, мабуть, йдуть на користь людям, бо вони, ну, часто бувають якось відірвані від того, що є військо. Але знову таки це треба бути стратегом, щоб це розуміти. Ми знаходимось на низькій ланці, щоб це бачити згори. А чи бували у вас випадки, коли ви от мучилися тим, що так і не знайшли оцієї стежечки до людини, що не змогли допомогти, що не могли зняти з людини оцей тягар якихось її, як ви кажете, прибрати в його душі за рахунок цього діалога, чи розмови, чи сповіді? Вже називайте, як там вийшло у вас. От мені дуже подобається, знаєте, життя святих отців, що перебували там ще в єгипетській постелі колись, да? От, тобто, як вони це бачили, як вони спілкувалися, чому там виникали монастирі, чому ці спільноти там збиралися на рівному місці часто. От, чому Христос йшов до людей, і люди не розуміли його. Тобто, він людина, він Бог, от, але люди його не розуміють. Так, Христос десь в душі, я думаю, не думаю, я в цьому впевнений, що він плакав за тим, що люди не хочуть його розуміти і приймати. Священник, капелан – це, ну, такий трошки викривлений прообраз Христа, на жаль, в наш час. От, ми теж це відчуваємо, ми теж хочемо, але якщо людина не приймає, тобто ми можемо стукатись так, як і Христос стукається до нас постійно, от, але це, знов-таки, Христос ніколи це не робить нав'язливо. Тобто він це робить через якісь події, да, там, через хвороби, через радості, через одруження, через ще щось, через зустріч людей, через смерть то ж саме. Так і у священника капелану, то в мене так само. Тобто, так, це відбувається, так прикро, що людина не почула. Але я не думаю, що я занадто досяг великих висот там в духовності, щоб оцінювати людину, чи вірно вона зробила, чи не пішла за мною. Може, краще, що вона не пішла за мною. Чи ви хоч раз пошкодували, що стали капеланом, і чи були ви свідками випадків, коли люди йшли, обирали для себе це служіння, ставали капеланами, а потім розуміли, що ні, не витягну, не моє, не зможу? Знаєте, я не так тісно спілкуюсь з капеланською спільнотою України, от, щоб, ну, мати таку якусь статистику. Серед тих капеланів, що є у нашій бригаді,
Тобто там люди вважають, що вони на своєму місці знаходяться. Так, є певні там складності в спілкуванні там, з командуванням, з бійцями, ну, як у всіх людей. От. Але вони вважають, що вони зробили вірно, що стали капеланами і служать капеланами. Багато хто для себе відкрив нове життя священника і не хоче повертатись на парафії, хоче залишатись військом після війни. Тобто стати вже професійними капеланами. Як для мене, не знаю, я не жалкую, що я став капеланом, що я вибрав цей шлях для себе. Це чесний шлях, це важкий шлях, це цікавий шлях. Мені цікаво. А як ваша родина до цього поставилась? У вас четверо дітей? Ну, моя родина вже доросла, більш-менш. Тобто, молодший там 13 років, старшому там 34 роки вже. Вже там онука є. І вони живуть в різних країнах світу. Ми виїхали з України ще до війни, там до Польщі жити. Я був професійним реставратором, і мені цікаво було працювати в Польщі, там, як реставратор, як той самий фотограф, як журналіст. Там я для себе відкривав нове життя, мені просто цікаво. От. І сполучення між Києвом і Польщею в той час було дуже легке. Тобто сісти на літак, там 300-400 гривень, і можна там за 2 години бути в Києві. Тобто комунікацій, проблем з комунікацією не було, і тобто, щоб тут служити в Києві теж не було. Mm-hmm. От. Тому я це поєднував. І тому, як почалась війна, як ще вона не почалась, ми з сином, котрий живе зі мною в Польщі, почали думати, якщо вона почнеться, як ми будемо себе відчувати за кордоном. От, чи буде нам комфортно там спостерігати це якось там здалеку, там, робити якісь там висновки, якось допомагати якоюсь волонтеркою. Ми вирішили, що це буде не комфорт, це буде нечесно. От, тому ми повернулися до Києва ще перед війною, десь повномасштабною, так? Да, за 2 тижні ми приїхали в Київ, пішли на облік, стали у військкомат. І то потім... ви не один в війську, ще й син також? Син був, але вже він вже не війську. От, він повернувся на навчання до Польщі, тобто він тут певний час прослужив в нашій теробороні, і потім він, йому дозволили повернутися, продовжити навчання, закінчити магістратуру там. От, так що поки він там. Гаразд. Ну і, звичайно, священник, навіть якщо він капелан, він має здійснювати певні обряди, вочевидь, навіть в армії. Чи доводилось вам вінчати воїнів з дружинами їхніми? Чи доводилося вам, можливо, хрестити дітей у військових родинах? І найстрашніше, чи доводилося вам служити чин похорону? Так, на початку війни. От, ми взагалі стали там мегазірками, бо це київська бригада. І у нас були вінчення тут на передовій, ще тоді там це була там межа Києва. І тоді там, мабуть, вся там закордонна преса, що тут була акредитована в Києві, там вона була вся. От. Потім зараз ще там є це заставці там Євроньюс, там інших каналів, вони це використовують. Тобто так, це було красиво, це було романтично. Ви маєте на увазі шлюб? Так, да, шлюб в бойових умовах. Тобто ми там вперше там зробили такі вінці з шоломів, прикрасили їх гілочкою з квітів. От це зробили, це так, такий вінець був, знаєте, класний. От, всім це сподобалось, там традиція зараз вже пішла там це далі. І дуже добре, що в мене в підрозділі є така особистість, як Тарас Компаніченко. Да, тобто він перебуває в нашій капеланській службі зараз. От, він дуже сильно допомагає. Нагадаємо нашим слухачам, слухачкам, глядачам і глядачкам, Тарас Компаніченко – це лідер, засновник гурту «Хорея Козацька», відомий співець, кобзар, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка. От, і ми разом з ним і вінчаємо людей, і він співає там під час вінчень. Під час літургії він допомагає своїм співом і під час похорон, на жаль. От. Але знов-таки от спів Компаніченка під час похорону, він дуже гарно емоційно впливає на родини
загиблих. Він трошки їх з того горя, з того смутки трошечки там на себе, там він все перебирає. Угу. От, йому теж дуже важко духовно, бо він ще і не священник, але дуже віруюча, чиста людина, тому дякувати Богу, що він нас звів, і що ми разом працюємо. І, на жаль, особливо в перший рік війни, дуже багато було чину похорону в Києві, там здійснювалося там майже кожного дня, там було там по декілька там бійців ховали на день. Емоційно страшно було, важко, і тим більше в бригаді не було більше капеланів. Тобто потім ми вже зробили капеланів-волонтерів, там посади такі, вони допомагали як волонтери, а потім вже, коли виділили це вакансії капеланські, коли вже це стало, там закон про капеланство прийняли там з вересня, 20 якого там, другого, здається, року. От тоді вже капелани почали допомагати, тобто і капелани там з'явилися якихось група при військоматах київських, mm-hmm. що на себе перебрали цю функцію, трошечки розгрузили, бо ховати бійців дуже страшно, важко, особливо от спілкувати з їх родинами там в цей час. Тобто це випробування для капелана дуже таке сильне. Ну і на завершення, може таке глобальне питання. Ми всі віримо в нашу перемогу. Ми не знаємо, якою вона буде і коли вона буде, але вона неодмінно буде. Яку роль у нашій перемозі, у її здобутті, на ваш погляд, в Збройних силах України відіграють капелани? Капелан – це дух війська, має бути. Дух допомагає війську перемагати. Тобто це основне. Для людини, для воїна, тобто, щоб вона духовно була сильна, да, щоб вона могла перемогти. Тому я думаю, що капелани відіграють одну із вирішальних ролей і будуть відігравати, мабуть, в майбутньому більшу, бо зараз ще не всі розуміють, навіть там комбати Кембрії, наші капелани там взагалі існують. Тобто для них це піп, там, котрий одягнув форму і все. Тобто можливості, потенціал капеланів, він ще себе відкриє в майбутньому. І впевнений, що навіть зараз там допомога капеланів є одною з найвирішальніших в тому, що ми перемогли в цій війні. У вас є державні нагороди? Нема. Тоді якась там була за АТО, там щось таке. Тоді я вам щиро бажаю, щоб нагородою за ваше служіння були не тільки відкриті, очищені душі воїнів, з якими ви спілкуєтеся, яким ви допомагаєте знайти оцю точку опори на нашій землі, святій землі, як ви кажете, а також і відзнаки і комбригів, і комбатів, які ще не зовсім розуміють ролі капеланів війську, і держави водночас, яка вже пішла на те, що... У нас в бригаді, от переб'ю, вибачте, так? Що слава Богу, що от комбриг там і більшість комбатів, вони розуміються. Ну, тобто, це залежить від інтелекту людини. Коли людина інтелектуально там багата, там, то вона не буде щось там зразу відкидати, вона буде перевіряти це. Угу. От, то, слава Богу, в нашій бригаді зараз з цим супер класно. І бригада, очевидця, прекрасна, якщо вона делегувала нам такого чудового гостя для сьогоднішньої доброї розмови. Ми в цьому переконані. Дякую, отче. Отець. Дякую. Максим Стрихар, капелан 241-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України міста Києва, був з нами у цій розмові. Нам би дуже хотілося, щоб кожен, хто передивився і прослухав цю програму, цю добру розмову, у коментарях під цим відео написав про свої враження, про свої, можливо, якісь відкриття і про своє ставлення до капеланів, а ми віримо, що воно хороше. Розмову з капеланом, з гостем вела Галина Бабі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!